Вони хотіли пограбувати магазин, та їм завадив небайдужий до чужого горя перехожий. У столиці двоє чоловіків намагалися обчистити квіткову крамничку. До мене зайшли двоє мужчин і накинулись на мене, сказали, щоб я їм віддала гроші, виручку. А щоб дівчина швидше віддала гроші, чоловіки застосували силу. Один з них почав мене бити, а другий дістав ніж і сказав, що якщо я буду сопротивлятися, то він заріже мене. Забравши касу, злочинці кинулися тікати. Але вже за кіоском їх чекав сюрприз. Перехожий, який став свідком пограбування, напав на одного із зловмисників. Він вдарив його по руці, в якій була вся виручка. Та злодії гроші піднімати не стали і хутко втекли. І вже через кілька днів працівники міліції встановили особи злочинців. Ними виявилися неодноразово засуджені громадяни Грузії 43 та 35 років. Злочинців затримано. Одного в аеропорті Бориспіль, коли він збирався вилетіти до Грузії, а іншого – у одному із столичних хостелів. Наразі затримані у слідчому ізоляторі, але від співпраці зі слідством відмовляються і своєї провини не визнають. Але завдяки камерам спостереження, які були у квітковій крамниці, і перехожому, який намагався затримати злочинців, правоохоронцям вдалося назбирати доказову базу проти затриманих. За розбій чоловікам загрожує до 10 років в'язниці.